Останнім часом на особливо небезпечних ділянках Дніпра почали встановлювати острівці безпеки. За основним задумом, вони мають убезпечувати і пішоходів, і водіїв. Мовляв, пішоходи зможуть дочекатись на зелений сигнал світлофора, а водії здалеку бачитимуть людей і матимуть змогу вчасно пригальмувати. Нещодавно така конструкція з'явилась на житловому масиві Тополя-1. Роботи тут ще не завершили. Потрібно зробити освітлення, замінити опори та встановити нові світлофори. Та у міській раді наголошують на важливості таких острівців. В этом году мы начали монтировать так называемые островки безопасности. Только в этом году их появится порядка 11 единиц. Также они будут установлены на всех опасных перекрестках и участках на территории города Днепр. Крім того, цього року у місті планують відремонтувати 6 світлофорів. На 4 з них встановлять і острівці безпеки. За словами представників міської ради, острівці з'являться на найскладніших ділянках дороги. Сподіваються, такі заходи допоможуть убезпечити життя містян. У нас планується в цьому році будівництво, вірніше, капітальний ремонт 6 об'єктів світлофорних. Із цих 6 об'єктів 4 з островком безпеки. Так, на Запорозькому шосе, на Джинджирадзе і на вулиці генерала Пушкіна буде островок безпеки. І на Слобожанському проспекті, це Слобожанський 73 і Слобожанський Столетова. Ця конструкція – четверта, що з'явилась на дорогах міста від початку року, а до його кінця острівців має стати 11. Всі вони розташуються на особливо небезпечних ділянках дороги, а одна така споруда обійдеться бюджету міста у 200 000 гривень. Катерина Нічик, Дар'я Леневич, Open News, телеканал «Відкритий».